Всім привіт-привіт! Це чергове заняття завчення основи HTML і CSS, і в сьогоднішньому занятті ми з вами закриваємо тему групування селекторів. Отже, давайте відразу перейдемо до діла. Для того, щоб ми почали заняття з чистого аркуша, і щоб все було більш зрозуміло для нас, давайте почнемо спочатку і видалимо попередній контент з HTML-сторінки, а також з CSS. Окей, все тут чисто, і давайте починати. Ми поговоримо спочатку про селектор знак «більше». Пропуститься він ось таким чином. Ну, не так багато, достатньо одного. Це в CSS. Давайте зробимо спочатку HTML-структуру. Створимо div. Дамо йому клас, умовно кажучи, parent. Нехай буде parent1. В ньому пропишемо три абзаци з текстом hello. Hello, hello. Зберігаємо. І давайте достукуємось до нього ось таким чином. Parent1. Нехай буде color red, стандартно, але не просто перенова, не просто для цього div, так? А для абзаців в ньому всередині прописуємо знак більше і абзац. Зберігаємо, переходимо на сторінку, оновлюємо. І як бачите, всі параграфи в нас червоного кольору, так? В принципі, ну, виглядає досить логічно. Якщо ми приберемо цей знак більше, повернемось, так само буде червоний колір. То в чому ж особливість цього знаку більше? В чому особливість цього селектора? А особливість полягає в тому, що коли ми прописуємо знак більше, селектор знак більше, ми говоримо про лише безпосередньо дочірні елементи певного селектора, певного тега. Так, якщо ми говоримо про div з класом parent1, і коли ми прописуємо оцей знак більше і параграфи, ми говоримо про те, що хочемо застосувати дане правило лише до всіх параграфів, які знаходяться безпосередньо всередині цього діва, а не в інших елементах всередині цього діва. Що я маю на увазі під цим? HTML може бути складні структури. Може бути не просто один div і всередині нього там три абзаци, може бути div всередині div. Давайте перейдемо українське чомусь. Так, перейдемо тут div. Може бути середня ще div і ще div, так? Дивіться, уявимо собі ситуацію, що в кожному з цих дівів є один параграф. Hello one, зберігаємо таким чином. Hello two, hello three. І в останньому діві hello чотири. Це цілком адекватна структура, таке в HTML буває. І якщо ми говоримо про особливість цього селектора більше, давайте для наочності приберемо його і повернемось в браузер, оновлюємо. Як бачите, всі, абсолютно всі параграфи, які ми прописали тут, червоного кольору. Тому що, ну, ви вже знаєте цей селектор. Селектор, ну, це групування селекторів. Тобто, у нас є клас, і ми прописуємо це правило для всіх параграфів всередині цього класу, так? Але, якщо ми додаємо знак більше, ми хочемо прописати суто для дочірніх елементів цього парента, а не для дочірніх елементів, які йдуть нижче по структурі. Тому, якщо ми зараз повернемось в браузер, оновимо сторінку і побачимо, що правило застосувалося лише до перших трьох абзаців, до перших трьох параграфів, які є всередині цього діва. Воно не застосовується на параграфи, які є всередині інших дівів всередині цього, так? Точно так само ми можемо зараз додати тут, ну, давайте я тут додам ще 5 абзаців, додам цьому діву клас, не так буде, тест, давайте, щоб не морочиться особливо, і якщо, зберігаємо, і якщо я пропишу тут тест, параграфи, тоді право застосується лише до оцих параграфів, так, які є всередині, які є дочірніми елементами цього діва, так? Тобто, ще раз підсумовуючи, селектор знак більше говорить нам про те, що ми хочемо застосувати правило лише до безпосередньо дочірніх елементів цього селектора. З цим, сподіваюсь, розібрались. Біжимо далі. У нас є деякі інші круті селектори, з якими потрібно познайомитись. Так що давайте видалимо цей контент, щоб було простіше. І цей так само. Отже, в нас є div з класом parent1. Давайте його так і збережемо. Після нього поставимо параграф. Кілька параграфів, власне. Hello. Нехай буде 5. Зберігаємо. Достукуємося до parent1. Робимо ось такий от значок, тобто плюс. І пропустимо color red. Зберігаємо. Заходимо в браузер, оновлюємо, і як бачите, в нас є 5 параграфів, і лише один з них перший червоного кольору. Що це означає? А селектор плюс означає достукатися до першого елемента, до першого вказаного нами елемента. В даному випадку це параграф після вказаного нами селектора. Тобто в нас є селектор div з класом parent1,
І коли ми прописуємо плюс параграф, ми хочемо задати правило до першого параграфа, який йде після цього діла, так? Це може бути не обов'язково параграф, це може бути а, може бути імідж, може бути що завгодно. Найголовніше, що воно застосується лише до першого елемента, до єдиного першого елемента. Воно не поширюватиметься на другий, на третій, на четвертий і на п'ятий, лише до першого. Тобто, саме тому в нас таким чином, якщо ми, уявіть собі, якби ми тут прописали, нехай буде 5 посилань. Hello так само нехай буде. Перейдемо сюди. І як бачите, так, тільки то потрібно змінити на А. Як бачите, перше з них червоного кольору. Лише перше. Так що саме таким чином працює селектор плюс. Давайте повернемось до параграфів і застосуємо інший селектор, який, власне, дуже схожий на плюс, але кардинально протилежний, якби це не було незрозуміло. Отже, ось такі от знаки. Насправді, навіть не знаю, як він називається. Ну, така в нас крива лінія. Так? Цей знак знаходиться під клавішею Escape на клавіатурі. Зберігаємо, заходимо в браузер, оновлюємо. І, як бачите, всі параграфи червоного кольору. Що цей знак означає? Цей знак поширюється на всі вказані нами елементи після вказаного нами селектора. Так? Тобто, тут у нас є 5 параграфів. І якщо вони на одному рівні з цим дівом, ми задаємо їм яке-небудь правило, воно буде поширюватися на них всіх. Натомість, якщо ми зробимо тут div інший, якщо ми так само в ньому пропишемо певні абзаци, наприклад, ну, так, що ми бачимо різницю, hello 2, це зробимо гарніші відступи, так, hello 2, hello 2, hello 2, hello 2, оновимо, на них це правило поширюватися не буде. Тому що вони не знаходяться на одному рівні з даним дівом, вони знаходяться вже в іншому діві, так? На одному рівні з цим дівом знаходиться дів, а не 5 оцих параграфів. Тому правило поширюється лише на вказані тут параграфи. Точно так само забув, до речі, про це згадати, якщо ми поставимо тут плюс. І якщо ми приберемо оці діви, точніше ці параграфи, повернемось в код, не поширюється правило червоного кольору на оцей абзац, тому що він не знаходиться на одному рівні з цим дівом. Тут найважливіше те, що ці елементи повинні знаходитися на одному рівні. А що означає знаходитися на одному рівні? Означає, ну, фактично бути, ну, не бути в середині інших елементів, як зараз ці параграфи є, наприклад, в цьому діві. В даному випадку, якщо ми хочемо задати червоний колір для елементів на рівні з цим дівом parent1, ми повинні прописати для цього діва. Тобто, якщо ми зробимо тут плюс div, зберігаємо, переходимо в браузер, всі параграфи стануть червоного кольору, бо цей див знаходиться на одному рівні з цим дівом. Ми прописуємо, достукуємося до нього ось таким чином, перший див після цього класу parent1, прописуємо червоний колір, і якщо цей див отримує червоний колір, він, звичайно ж, як ми вчили попередньому занятті, передає цю властивість всім внутрішнім елементам. Саме тому всі параграфи стають червоного кольору. Але натомість, якщо ми зараз продублюємо цей div двічі-тричі, повернемо сюди, оновимо. Як бачите, лише перший цей div отримує червоний колір, тому що знак плюс означає перший елемент після цього селектора. Але як ми ще не з вами розібралися, є у нас отакий селектор. Це означає всі елементи після цього селектора, які знаходяться на одному рівні. Тому якщо ми зараз оновимо, як бачите, всі вони стають червоного кольору. Скажу вам з практики, здається, жодного разу в житті оцей селектор я не використовував. Була потреба мене використовувати селектор плюс. Цей селектор не використовував жодного разу. Це я до того, що ну, не все так важко, як вам зараз може здаватися. Так? Якщо ви чогось не розумієте, не переживайте. Ви в майбутньому ще обов'язково зможете, ну, коли буде така потреба, зможете до цього повернутися. Є ще в нас досить цікавий селектор за атрибутом. Давайте знову ж таки за традицією видалимо цей контент. І пропишемо, нехай буде P, і нехай буде, дамо йому клас test. А ми ще пропишемо P, дамо йому не клас, а ID test. Ну, тест 1 нехай буде, щоб вони по-іншому виглядали, так? Ну, пропишемо якийсь контент, hello, і тут hello 2. Повернемось в браузер, новлюємо, є hello 1, hello 2. Ну, просто хеловий, хелов 2, точніше. Так. Яким чином виглядає селектор за атрибутом? Ми прописуємо ось таким от чином. P. ID. K.
color red. Повертаємось в код. Оновлюємо. І як бачите, отримує червоний колір той параграф, в якого є присутній атрибут ID. Це робиться отаким чином. Бачите, квадратна дужка, назва атрибута і закривається квадратна дужка. Означає, що ми хочемо прописати правило для того елемента, для того тега, в якого присутній певний атрибут. Але ми можемо піти і далі, не просто прописавши таким чином ID, а зазначивши прям його значення. Ми можемо прописати таким чином. Яке у нас було значення? Тест 1. Тест 1. Повертаємо. Давайте спочатку ми зробимо помилкове. Тест 2. Так? Повертаємось в код, оновлюємо. Як бачите, ну, вже цей параграф втрачає червоний колір, бо ми прописали помилкове значення. Тест 2. У нас немає в коді параграфа з ID-шкою тест 2. Правильно? Натомість у нас є параграф з ID-шкою тест 1. Тому давайте виправимо це. Пишемо 1, повертаємось в код, оновлюємо. І, як бачите, вуаля, він отримує червоний колір. Тож ми так само можемо не ID, а клас. Ой. Клас з властивістю просто тест. Так? Забираємо тут 1, повертаємось в код, оновлюємо. І, як бачите, червоний колір отримує перший абзац, тому що в нього є клас з значенням тест. Саме тому цей селектор спрацьовує. Тож, краса неземна. Ми з вами закрили тему групування селекторів, познайомившись з 5 новими селекторами, а саме селектор знак більше, селектор знак плюс, селектор знак невідомо який, селектор знак ID, точніше не знак, а значення атрибута, точніше не значення атрибута, а просто наявність атрибута, і селектор значення власне атрибута. Так? Я хочу вам сказати, що далеко не дуже часто ви будете використовувати ці селектори на практиці, і якщо вам і треба буде використати, якщо ви і забудете щось про них, ви обов'язково зможете спокійно загуглити в інтернеті дуже просто ось така штука. 30 CSS selectors. Ось така штука. Запам'ятайте, будь ласка. Звідси ви можете черпати всі необхідні вам знання про селектори. Тут є вся база і навіть значно більше. Це на майбутнє. Наразі ми з вами розібрались з групуванням, з поняттям групування селекторів і будемо переходити до подальшого вивчення CSS. Дякую вам за заняття і почуємось наступних.